Доброго дня, в ефірі новини, у студії працює ведуча Ірина Аріон. У ці хвилини у будинку РАД у Хмельницькому вручають посвідчення, яке надає статус бійця АТО 12 добровольцям. Всі вони – жителі області, які воювали на Сході. Рішення присвоїти їм статус приймала спеціально створена при обласній раді комісія, повідомив заступник голови ради Валерій Лісков. Що дасть новий статус добровольцям і які пільги вони зможуть отримувати завдяки цьому посвідченню, розкажемо у наступних випусках новин. Проєкт рішення про пільговий проїзд для хмельницьких школярів управління транспорту та зв'язку сьогодні направило на розгляд юридичного відділу Хмельницької міської ради. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника управління Сергій Шепорев. Впродовж 20 днів проєкт рішення має бути оприлюднений на сайті міської ради. За словами Сергія Шепорева, вчора інформацію про ймовірність запровадження пільгового проїзду для школярів озвучили перевізникам Хмельницького. Остаточне рішення про це має ухвалити виконком міськради. Найближче його засідання відбудеться 13 вересня. Пропозиція слушна, дійсно заслуговує на увагу. Саме тому зараз вивчається питання економічної доцільності. Запропоновано розглянути питання на комунальному транспорті, тобто є деякі варіанти вирішення на комунальному транспорті, розглянути питання на приватному транспорті, який обслуговує більшу частину маршрутів міста, автобусних перевезень. І безпосередньо буде вже прийнято рішення на виконавчому комітеті Хмельницької міської ради. Нагадаю, петиція про запровадження пільгового проїзду для дітей шкільного віку у Хмельницькому за день набрала необхідних 500 голосів. Авторка хмельничанка Ольга Чорна зареєструвала звернення у єдиному реєстрі місцевих петицій 4 вересня. Наразі під нею підписалися 723 людини. Впродовж трьох ночей з 7 до 10 вересня до Хмельницького мікрорайону Ракове не їздитимуть тролейбуси. Про це повідомив директор комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Тимчасове призупинення руху пов'язано із ремонтом покриття на вулицях Шевченка і Трудовій. Замість тролейбусів на цих маршрутах збільшать кількість автобусів номер 51 і 52. Тролейбуси, які будуть їхати в напрямку Ракова, будуть з 24 години 7 вересня по 6 годину 8 вересня, зняті в тому числі і нічні. Також з 19 години 8 вересня по 7 годину 9 вересня і з 19 години 9 вересня до 6 години ранку 10 вересня ми будемо старатися замінити їх автобусами. Стосується маршрута 13, 7, 7, 3 і 9. Тролейбуси ми пустимо по іншим маршрутам, вони не будуть простаювати. Стан 69-річної хмельничанки, яка захворіла на ботулізм, стабілізувався. Про це нам повідомила головний лікар Хмельницької інфекційної лікарні Оксана Піддубна. Нагадаю, жінка до медзакладу потрапила 4 вересня. За словами Оксани Піддубної, у неї були симптоми ботулізму – сухість у роті, послаблення зору, відсутність рефлексу ковтання. Як повідомила сама пацієнтка, 29 серпня вона з'їла страву з мороженої риби. Вона знаходиться в реанімаційному відділенні, але стан вже її середньої важкості, тому що вона поступала симптомами там, порушення ковтання, зору. Дуже швидко спрацювали з антитоксином протибутилінічним, ввели їй дозу антитоксина, вводиться одна доза, і після введення дози стало краще. Зараз вона вже середньої ступені важкості і стоїть питання про перевод її вже в звичайне відділення. 340 гривень для фізичних осіб, 850 – для юридичних. Це найменший штраф, який можуть призначити тим, хто спалює суху траву, каже начальник управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста Хмельницького Олександр Луков. За його словами, на цьому тижні в управління почали звертатися громадяни і повідомляти про випадки спалення сухостою. Зокрема, такий випадок був зафіксований увечері 4 вересня поблизу зупинки «Електроніка» в обласному центрі. А вчора ввечері працівники управління екології разом із поліцейськими та рятувальниками провели рейд містом та його околицями, аби попередити спалення сухої трави. При спалюванні сухої рослинності відділяється в атмосферу дуже багато ядовитих речовин. Абсолютно. Що листя, що суха рослинність, категорично заборонено спалювати їх. Для цього треба робити компостні ями, закопувати, а потім це добре використовувати на своїх земельних ділянках.
За словами Олександра Лукова, за результатами учорашнього рейду складено два протоколи на хмельничан, котрі спалювали суху траву. Розмір штрафу має призначити комісія. Як повідомив Олександр Луков, такий рейд був інформаційним. Працівники екології та рятувальники відвідали 700 будинків, де за повідомленнями хмельничан спалювали сухості. Сьогодні комісія працюватиме у мікрорайонах Лезневе та Гречани у Хмельницькому. Найближчої суботи у Хмельницькому вперше відбудеться парад екологічного транспорту. Про це нам розповів його співорганізатор Артур Кокаревич. Містян закликають сісти на велосипеди, стати на скейти чи ролики і о 12-й годині приїхати на Майдан Незалежності. Тут, окрім параду екотранспорту, охочі зможуть взяти участь у флешмобі та більше дізнатися про відновлювальні джерела енергії. Тут о 12-й годині у нас розпочнеться інформаційна здибанка, де всі охочі зможуть дізнатися, що таке відновлювані джерела енергії, як вони використовуються і як, можливо, встановити в себе такі відновлювані джерела енергії. Крім того, о 12-й годині у нас розпочнеться велозаїзд, в якому можуть брати участь буквально всі-всі-всі охочі і всі бажаючі. Він буде недовгим, вулицями міста Хмельницького маршрут вже розроблений. Після того, як велозаїзд закінчиться, орієнтовно о 1-й годині дня ми робимо великий флешмоб на Майдані Незалежності, де ми побудуємо з велосипедистів, з представників патрульної поліції, тому що в них екологічно чисті машини, такий надпис, який називається «100% ВДЄ», що означає 100% відновлених джерел енергії. Тобто ми хочемо, щоб Хмельницький в перспективі став енергонезалежним містом. Майстер спорту міжнародного класу судномоделізму хмельничанин Юрій Гаркавенко та його напарник Олександр Осташевський сьогодні і завтра виступатимуть на чемпіонаті світу судномодельного спорту. Змагання відбуваються в Румунії. Всього туди поїхали 25 судномоделістів з України. Їхні суперники – представники 17 країн світу. Цього разу спортсмени представляють свої моделі класу «С». Це стендові масштабні моделі кораблів. Більше про модель судна, з якою виступає хмельницький спортсмен Юрій Гаркавенко, розкаже Світлана Поробок. Так виглядають моделі суден класу «С». Це стендові масштабні моделі кораблів. Та цей клас судномодельного спорту ділиться на підкласи. Хмельничанин Юрій Гаркавенко на чемпіонат світу в Румунії підготував та виготовив за неповний місяць модель ракетного корабля «Бора» для виступу в класі «С-8». Це новий на світових змаганнях клас судномоделювання, в якому моделі виготовляються з дерева, металу та поліефірних смол. «Бора» – діюче ракетне судно радянського часу. Корабель після анексії Криму залишився на півострові. Відомий він своїми ракетними установками великої потужності. Його довжина – 63 метри. Модель же у 350 разів менша від оригіналу. Її довжина – 182 міліметри. Вона складається з майже тисячі дрібних елементів. Найдрібніша деталь в цьому випадку – це 0,5 міліметрів. Їх там дуже багато таких. Модель складається, я ще не рахував точно, але десь до тисячі нових деталей буде в цій моделі. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини «Поділяцентр». Виступи хмельничан на чемпіонаті світу, нагадаю, заплановані на сьогодні і завтра. І як тільки нам стануть відомі результати, ми розповімо вам про них в інформаційних випусках. А це було поки що останнє повідомлення випуску. Більше дивіться о 17-й годині.